Сьогодні вранці поблизу зупинки «Піонер» у Покровському районі сталося ДТП за участі трьох автомобілів. Дивним чином на широкій трасі не розминулись дві іномарки і маршрутка. Форд на іноземних номерах при розвороті врізався в «Міцубіші», після чого легковики відкинули у задню частину маршрутки номер 223. Мікроавтобус стояв на зупинці громадського транспорту з пасажирами в салоні. За останніми даними, при зіткненні травм зазнав водій однієї з іномарок. Правоохоронці досі з'ясовують обставини справи і ситуацію поки не коментують.